Запорізькі міліціонери потурбувалися про безпеку працівників екстреної медичної допомоги. Водіїв та фельдшерів швидкої почали забезпечувати тривожними кнопками. Тепер ці пристрої для термінового виклику міліції будуть розташовані не лише в каретах, а й безпосередньо у кишені лікаря. Отримавши сигнал, стражі порядку направлятимуть туди оперативну групу. Обіцяють бути на місці вже за 5 хвилин. Обеспечение вызовов будет обеспечено группами задержания, которые в настоящее время работают, 23 группы заступают ежедневно, круглосуточно. Там, где нет групп задержания, это в отдаленных районах. Вот по распоряжению начальника УВД будет обеспечено патрульно-постовой службой и следственно-оперативными группами. Нині в області на виїздах працюють 153 карети швидкої. Усі обладнають тривожними кнопками вже до кінця листопада. Нагадаю, питання безпеки працівників швидких гостро постало після трагічного випадку у Запоріжжі у травні цього року. Тоді психічно хворий чоловік напав на бригаду медиків та вбив 29-річну фельдшерку.